Заробити на чужому горі. У Маріуполі співробітники СБУ затримали 35-річного шахрая. Він 2 місяці телефонував різним родичам захоплених терористами людей і вимагав гроші за їх звільнення. Шахрай відшуковував інформацію про тих, хто потрапив у полон через інтернет. Дізнавшись телефон родичів, аферист представлявся впливовим ДНРівцем та пропонував за звільнення полоненого сплатити від 5 до 15 тисяч гривень. Родичі полонених надсилали кошти, а шахрай після цього знищував телефонну сім-картку і на зв'язок більше не виходив. Викрити шахрая допомогли рідні одного із зниклих, які попросили почути голос сина, а не дочекавшись, звернулися до СБУ.